Аби завантажити вагони на залізничні станції у місті Здолбунів, зібралося чимало чоловіків. Відтепер для відправки гуманітарної допомоги на Рівненщині почнуть залучати залізничний транспорт. Два повних вагони із одягом, ліками, засобами гігієни та консервами, які передала країна Західної Європи, попрямували до областей, де через активні бойові дії українці не мають можливості купити речі. Ми приймаємо багато вантажів, які приходять з Західної Європи. Наприклад, сьогодні це вже десятки фур, це Польща, Італія, Німеччина, Голландія. Волонтери працюють 24/7 з точки зору розвантаження, тому, власне, ми ще й підключили залізницю. Це великий дуже, це більше сотні тонн їжі, ліків, які зараз проходять через нашу область і далі йдуть на схід. Як розповів Сергій Гемберг, залізницею можна в рази швидше доставити допомогу в найгарячіші точки. Та й в одному вагоні вміщається більше речей, ніж у вантажівці. У нас немає іншого просто варіанту. Нам потрібно в цю гуманітарну кризу, яка є, розв'язувати таким чином. Це набагато швидше, ніж зараз є автомобільний транспорт через пункти пропуску, через КПП. Ви знаєте, що ускладнений рух, і залізниця зараз є більш прийнятним, скажімо, транспортним джерелом, щоб доставляти цей гуманітарну допомогу, доставляти для тих, хто її потребує. Слід зазначити, щодня Рівненщина приймає, сортує згідно потреб та запитів декілька десятків тонн гуманітарної допомоги. Могли б отримувати і більше, але через затримки на кордонах та блокпостах вантаж може їхати декілька днів.